На Миколаївщині рятувальники продовжують ліквідовувати наслідки стихії від учора. В області оголошений надзвичайний стан. Всі дороги регіонального та державного значення закриті з неділі. Снігові накати потеку досягають 3 метрів. На тепер рятувальники зі снігового полону визволили близько 500 осіб та понад 200 вантажівок, автобусів і легкових автомобілів. Для водіїв та пасажирів у поруч розташованих з трасами селах організували тимчасовий прихисток. Для перевезення постраждалих від негоди залучається важка інженерна техніка та військовий транспорт. Работа идет непосредственно с 4 гарнизонами военными для того, чтобы обеспечить как можно быстрее проезжаемую часть в городах к населенным пунктам. Населенные пункты все обеспечены продуктами питания. Там, где есть небольшие временные перебои, работает сегодня техника для того, чтобы доставить хлеб, молоко.